Наш сайт – Тризуб Шотландії, www.trizubscotland.com, почав укладання захоплюючої ілюстрованої історії української діаспори в Шотландії, що розпочинається аж від 1907 року. Він містить зібрання фотографій, які ви можете переглянути і використати для своїх досліджень або вивчення історії вашої родини. Ми розміщуємо галереї історичних фотографій про українські громади в Шотландії, фото військовополонених, колишніх комбатантів, переміщених осіб, церков, молодіжних та жіночих організацій і, звичайно, посилання на дуже активну асоціацію українців у Великобританії www.augb.co.uk. Зацікавились? Дізнавайтесь більше! Повідомляйте нас про ваші знахідки, розгадки, події. Ми запрошуємо вас переглянути наші фото і допомогти нам визначити, де і коли, на вашу думку, вони були зроблені. Якщо ви можете розповісти нам про людей, яких ви впізнали, то це було б ще більш корисним. А ще краще, чому б не поділитися деякими з ваших фотографій, які ми можемо розмістити, щоб інші їх ідентифікували і допомогли з подробицями. Дякую за увагу!